Ось так, ракетами та снарядами рашисти нещадно засипають бахмутський напрям. Активні бойові дії тут не припиняються ні на хвилину. Як не важко, але наші хлопці стримують цю навалу. На позиціях цілодобова бойова готовність важких мінометів. Аби чути рацію, хлопці розмовляють пошепки. Кожне повідомлення від піхоти тут важливе. Командир, рація, це саме на тому дії, броя. Без підтримки артилерії та мінометів наші піхотинці оборону не втримають. Тож щойно розрахунок отримує координати, одразу починає роботу. Постріл! Абхазія, Перун, одна пішла. За день лише один розрахунок випускає по рашистах до півсотні мін. Іван радіє, стріляти зараз є чим. Самі ж росіяни допомогли. Майже весь боєкомплект на цій позиції трофейний. Трофеї – це як ми виходили там з Ізюмського напрямку. То там зайшли в довгенькі, то теж трохи набрали. На цих кадрах робота розрахунку Івана. Хлопці навмання не стріляють. Та попри прицільний і нищівний вогонь, росіяни все одно намагаються тиснути. Цей напрям для них вкрай важливий. Штурми відбуваються по кілька разів на день. Цілий день йшли. Наступали в день по 3-4 рази. Там їх машинами привозили. Ну, не як понятно, що вони були під воздействием чогось. Бо так просто мобілізований не пойде так просто лізти. Та й свіжо мобілізовані росіяни на цьому напрямку теж з'явились, розповідає Андрій. Російське командування їх не жаліє, адже відправляє просто у безглузді лобові атаки. Як кожен день штурмують, то я думаю, що для них саме головне взяти Бахмут, дойти до Сіверський Донець, канал туди перекрити. Вода там вже ж тече. Я думаю, що їм туди до Сіверська, до Сіверського Донецька, до каналу дійти. Хлопці впевнено кажуть, своєї мети московити точно не досягнуть. За понад 2 місяці інтенсивних боїв вони вже помітно почали видихатись. Постріл! Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон. Єдині новини.